Не всі миколаївці зможуть і надалі отримувати субсидію. У Національній поліції відтепер використовуватимуть нову зброю. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Двом третинам жителів Миколаєва, які отримують субсидію на комунальні послуги, у травні автоматично її подовжать. Деякі категорії населення мають прийти до Департаменту праці і соціального захисту населення, щоб оформити необхідні документи. Люди, які мають заборгованість, можуть не отримати субсидію. Про це розповів Сергій Василенко, директор Департаменту праці і соціального захисту населення міськради. Зараз в квітні місяці, а саме 19 квітня, вийшла нова постанова Кабінету міністрів номер 373, яка спрощує схему надання субсидій. І ця постанова надає нам право автоматично перепризначити субсидії двом третім з тих, хто її отримує. Тобто тільки деякі категорії повинні прийти в наше управління соціальних виплат, щоб з'ясувати питання по субсидії. І кому, перше, кому буде не призначена субсидія? Хочу сказати, що субсидія буде не призначена тим, хто має борги за несвоєчасну сплату за березень місяць. Яка сума боргу, ви спитаєте? Да, це 340 гривень. Це 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Чи всі ті, хто має борг, будуть позбавлені субсидій? Ні, не всі. Тому що є причини, які не пов'язані саме з тими, хто платить субсидію. Наприклад, Ощадбанк не заключив своєчасно договір з компанією, яка надає послуги. Це не вина того, хто платить субсидію. Наприклад, в зв'язку з тим, що в марті місяці була монетизація і людина не отримала своєчасно ці гроші. У будівлі Миколаївської міської ради розглянули інновації у сфері IT-технологій на прикладі інших міст. Програму «Електронний Дніпро» презентувала її авторка Яніка Мирило. Яніка Мирило – заступниця міського голови Дніпра Бориса Філатова. Протягом 3 років впроваджує нову програму, мета якої – зробити бюджет міста прозорим. Досягається це за допомогою різних електронних платформ, де відображаються всі фінансові операції, які здійснюють представники місцевої влади. По-перше, я міркую, що все, що може бути відкритим, має бути відкритим. Це починаючи від бюджетів, від куди бюджети витрачаються. У нас є дата, Миколаїв також працює за дата. Це дуже зручно, що можна відслідковувати всі, навіть куди детально потратила якесь комунальне підприємство, наприклад. Це, зрозуміло, прозоро, тут питань навіть немає. Це не тільки відкритість, це й доступність. За допомогою електронних платформ можна карати порушників закону, каже Яніка Мирило. Це можна відслідковувати, наприклад, рекламні споруди, також, наприклад, вибачаюся, але налівайки, тобто незаконне продаж алкоголю. Будь-що, де мешканці можуть надавати інформацію оперативно про стан міста. У Миколаєві також впроваджують електронні технології, такі як поліклініка без черг, говорить директор комунального підприємства «Міський інформаційно-обчислювальний центр» Євген Богаченко. Також є можливість записатись до лікаря по електронній картці. На поточний час з усіма медичними закладами розпочато другий рівень – надання якраз технічного забезпечення для розгортання можливості працювати з електронною картою. Також йдемо цим шляхом. Стараємось не відставати. По суті, проблеми приблизно технічні ті самі. Тобто це відсутність у медичних закладах мереж розгорнутої інфраструктури. Це доводиться робити паралельно разом з навчанням персоналу. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Українська поліція відмовляється від радянських автоматів Калашникова. Нову зброю українських правоохоронців представив голова Нацполіції Сергій Князєв. Це пістолети-кулемети МП-5 німецького виробництва. Їх використовують спецпризначенці багатьох країн світу. Калашникови ж у разі необхідності можуть відправити на Схід. Чому замінили радянські автомати та у чому відмінність нових МП-5, дізнавалася наша колега з новин на першому Анна Хорошун. У Києві показали нову зброю для поліції. Пістолет-кулемет МП-5, розроблений німецькою компанією. Відсьогодні правоохоронці повністю замінять автомати Калашникова радянського зразка на нову зброю. Ми провели закупівлі сучасної європейської зброї, автомат моделі МП-5,
які будуть роздані всім нарядам поліції, які несуть службу в наших містах і селищах. Першими їх отримують підрозділи, як традиційно у всіх європейських державах, підрозділи, які несуть службу в аеропортах, вокзалах, на масове скупчення людей. МП-5, на відміну від автомата, не знищує правопорушника, а дає змогу поліцейському його зупинити, зберігши життя. Про переваги нової зброї розповів Максим Мовчан. Він має меншу пробивну здатність, менше рикошетуюча здатність. Забійна сила кулі зберігається близько 300-400 метрів, на відміну від АК, де куля летить до 1,5 кілометра. Під час презентації спецназівці протестували нову зброю. У використанні нескладна, каже працівник поліції, який випробував МП-5. Віддача від зброї не відчувається. Він доволі простий в обслуговуванні, розбиранні і експлуатації. Людина, у якої є базові навички володіння зброєю, складнощів не матиме. Таку зброю вже використовують поліцейські підрозділи різних країн світу, зокрема Німеччина, США, Канада. На цьому у мене все. Далі в ефірі продовження програми «Новий день». Наступний випуск ТНН дивіться о 8:30.